Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 грудня. Сьогодні у випуску. Територіальні громади на захисті дітей. Про новації в системі розповів уповноважений президента України. 6 лютого в Україні починається реєстрація на тестування. Які особливості ЗНО-2017? Дитячою мовою про Суми. В обласному центрі презентували першу інтерактивну книжку про місто. На Сумщині з робочою поїздкою перебуває повноважений президента України з прав дитини. Мета візиту – обговорити з фахівцями реформи у системі охорони дитинства та проблеми у сфері захисту прав дітей. Круглий стіл обласній адміністрації збирає соціальних працівників Сумщини, обговорюють питання підготовки регіону до майбутньої реформи. За словами уповноваженого президента України з прав дитини, нині глава держави розглядає стратегію реформування закладів інституційного догляду. І, скоріш за все, документ буде підписано, тож наступні 10 років в Україні змінюватиметься система охорони дитинства і будуватимуться належні послуги на рівні громади. Інтернати кажуть, що а як же ж дитина ж в небезпеці, в неблагополучній сім'ї. Так ми не можемо замінювати одне неблагополуччя іншим неблагополуччям. А яка може бути взагалі, який вихід може бути з ситуації? Це тільки зміцнення громад, побудова саме спроможних громад, але саме спроможності в сенсі відповідальності за благополуччя і безпеку дитини і сім'ї. За словами уповноваженого, реформа інтернатів означає створення сервісів на рівні громади, аби дитина не випала з родини, і підвищення рівня відповідальності за її добробут. Тому підкреслює актуальне створення конкурентного ринку соціальних послуг, розробка системи замовлення. Це напряму вплине і на вартість послуг, і на підвищення їх ефективності. А те, що громадянське суспільство сьогодні готове і може ефективно вирішувати соціальні проблеми, я думаю, ні для кого взагалі не є новиною, тому що останні події, вони просто яскраво доводять про те, що там, де держава взагалі не спрацьовує, де державні інституції, вони настільки вже застарілі і не готові гнучко перелаштовуватися, приходять волонтери, громадські організації і просто в секунду вирішують проблему. Серед пріоритетів реформи – посилення форм сімейного виховання. За цим показником Сумщина серед лідерів в Україні, звітує губернатор. Збільшується кількість дітей в прийомних родинах та будинках сімейного типу. Впроваджуються і нові механізми захисту – патронатне виховання та представництво. Втім, реформа у сфері захисту дитинства, говорить Микола Клочко, дасть поштовх розвитку свідомого суспільства. Те, що зараз про що говорить Микола Миколайович, про те, що зараз реформа є актуальною для керівництва країни, також великий показник, тому що діти – наше майбутнє, і якого громадянина ми виховаємо, такий будемо матимо кінцеві результати. Так країна і буде розвиватися. Найближчим часом дітей Сумщини почує і президент. В Україні створюється Національна дитяча рада з маленьких представників всіх регіонів. Нині ж, говорить уповноважений, приймаючи рішення для дитини, ніхто не питає її думки. Тому систему робитимуть досконалішою. Ольга Галицька, Руслан Павлов, ITV. Державна підсумкова атестація для випускників 11 класу скасована. Терміни проведення ЗНО перенесено, а дозволену кількість заяв від абітурієнтів зменшено. 6 лютого в Україні починається реєстрація на тестування. Про особливості ЗНО-2017 – далі. Реєстрація на проходження ЗНО розпочнеться 6 лютого і триватиме 5 тижнів. Випускники шкіл мають обов'язково скласти іспити з української мови та літератури, іноземної мови, історії України або математики. Екзаменів у школі не буде. Державна підсумкова атестація в школі проводитися не буде. Це означає, що абітурієнтові не треба буде паралельно складати і екзамени в школі, і проходити зовнішнє оцінювання. Державна підсумкова атестація буде зарахована з 3 предметів. По трьох предметах з 4, які абітурієнт може скласти в 2017 році. Кількість вишів і спеціальностей, на які можна подавати заяви про вступ, також змінюється. Зменшується кількість заяв, яку може подати абітурієнт на окремі спеціальності до вищого навчального закладу. Якщо минулого року було 15 спеціальностей на 5 професій, то цьогоріч буде 9 спеціальностей на 4 напрямки. На рейтинг впливатимуть регіональний, профільний, першочерговий та коефіцієнт випускника сільської школи. Таким чином, наприклад, зросте рейтинг майбутніх медиків і педагогів. Інформація про ці та інші нововведення буде розміщена на сайтах вищих навчальних закладів. Кожен навчальний заклад мав розробити правила прийому до вищих навчальних закладів. І вже з завтрашнього дня ці правила прийому
мають бути розміщені на сайті кожного навчального закладу. Пробне ЗНО проходитиме 1 та 8 квітня. Для учнів усіх сільських шкіл Лебединського району воно безкоштовне. Рішення профінансувати іспит прийняла районна рада. Справжнє тестування триватиме з 23 травня до 16 червня. У цьому році ми зовнішнє незалежне оцінювання почнемо тільки 23 травня. Ми раніше його починали на 20 днів раніше, отримували зауваження і прохання керівників шкіл, вчителів про те, що ну важко дуже, скажімо, минулому році ми в першій декаді травня проводили українську мову літературу і, безумовно, це було не дуже зручно. У наступному році Міністерство освіти планує ввести моніторинг знань для випускників молодшої ланки, аудіювання на ЗНО з іноземної мови та зарахування на магістерські програми лише після тестування. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Новій громаді – нового голову. Миколаївські об'єднані громаді переконані, децентралізація може бути успішною лише тоді, коли її здійснюватимуть нові та енергійні управлінці. Тому шанс зламати стару систему, що багато років нищила їх села, збираються дати молодому земляку. Андрій Чернов – житель Северинівки і учасник АТО. Каже, ті самі люди роками засідають в сільрадах, а добрих змін не видно. Аби ситуацію виправити, вирішив балотуватися на посаду голови Миколаївської об'єднаної громади. Укропівець додає, втомився спостерігати, як занепадає його рідне та навколишні села. Є населені пункти такі у нашій громаді, до яких навіть хліб не підвозиться, не їздить маршрутка, немає освітлення, дорога – це зовсім направлення. І на всю область відкрито розказують, що вони поділили місця у владі. Вибачте, громада в нас складається з 4 голів сільських рад. Це наша громада. Наша громада на даний час – це житель кожного населеного пункту, яким це вже все допекло. Андрій Чернов щодня спілкується з односельцями, занотовує проблеми, розмовляє, слухає поради старожилів. Марія Красуля нещодавно відзначила 96 поважних років. Як і всі миколаївці, найстаріша мешканка об'єднаної громади переконана, врятувати села можуть лише молоді, перспективні, достойні люди. Хай Бог вас благословляє і дає вам сили, здоров'я, щоб ви мудро і благорозумно поступали із народом. Дуже щоб дякую. Бог дав вам силу і здоров'я, і благополуччя, щоб по Слову Божому воно у вас усе було. Дуже і тоді буде хорошо, вас і люди любити будуть, і ви самі себе будете. Дуже дякую, дуже дякую. У Северинівці теж говорять, молоді та активні мають замінити тих, хто довів села до зубожіння. Ми підтримуємо Андрія, не то саме він наш тут корінний житель, ну, а всі, вже, які вже вони не то саме, треба молодим давати дорогу, так що ми його підтримуємо, а старики хай йдуть вже відпочивати. Децентралізація – це реальний шанс зламати стару неефективну систему, що існувала роками, переконаний Андрій Чернов. За умови, якщо здійснювати необхідні перетворення, будуть нові енергійні та ініціативні управлінці. Роботу треба починати так, як в нас нова громада, нові бачення. Треба їх починати з новими людьми, які хочуть працювати. Не ділити крісла, а робити їх на конкурсній основі. Завлікати сюди молодих людей, спеціалістів, які хочуть працювати, які є в нашій громаді. Чоловік підкреслює, люди гарно житимуть на селі, лише коли влада дослухатиметься до селян. Ситуацію ж, коли чиновники нав'язують людям їхній вибір, укропівці не допустять. Дмитро Сіманенко, Сергій Метенко, Руслан Павлов, АТВ. Традиції добра і взаємоповаги. Агрофірма «Вікторія» не забуває своїх пенсіонерів. Раз на 3 місяці аграрії приходять в гості до тих, хто доклав зусиль, аби підприємство квітнуло і зростало. Із собою несуть продуктові набори і гарний настрій, натомість отримують значно більше. Трудовий життєвий шлях, який пройшли ветерани виробництва, для молодих працівників є кращим прикладом для наслідування. Село Жолобок Миколаївської селищної ради. Біля одного із місцевих будиночків поспішає висадитися святковий десант. Старше і молодше покоління аграріїв бачиться регулярно. День Святого Миколая і новорічно-різдвяні свята – черговий привід для зустрічі. Тримаюся. Від агрофірми Вікторія. Спасибо, що ви не забуваєте, що ви знаєте. Знаємо вас усіх. Дуже вас знаємо, працювали в місті. Це наша ота гвардія, яка працювала в городній бригаді, в садовій бригаді, правильно? Так, так, так.
пенсіонер агрофірми Вікторія, був колгосп у Леніна. Так. І ще й Фрунзе застола. Ще й Фрунзе був. Це була історія, багаторітня історія. Пташченко Лідія Петрівна радо зустрічає бажаних гостей. Її працю досі пам'ятають, а головне цінують. Велике вам спасіба. Велике привіт, сказати, я приїжджала. Поняли? Для нас пенсіонери, які працювали в нашому колективі в агрофірмі Вікторія, є прикладом. Ми беремо з них приклад. Вони нас заряджають енергією трудовою, оптимізмом. Завжди приємно бачити їх усміхненими, привітатися з ними, спитати, як в них справи. Наступна, кого вітають аграрії, Шоколенко Марія Васильівна. Жінка не втратила юнацької жаги до життя і з руками все більше любить навколишній світ. У мене все хорошо. І люди мені всі хороші, і може я така гарна, що мені всі гарні, не знаю. Усіх люблю. Вона молодець. Вона позитивна, і всі навколо неї позитивні люди. Це основне. Традиції вітати пенсіонерів вже багато років. Генеральний директор агрофірми «Вікторія» Сергій Бондаренко переконаний, зв'язок поколінь в жодному разі не має бути перерваний. А тому намагається не лише зберігати добрі традиції, а й примножувати. З приходом Сергія Миколаївича Бондаренка в наше керівництво ці соціальні виплати і соціальні ці проекти залишилися всі, які були до цього часу. Пенсіонерів ми одиноких завжди щоквартально вручаємо їм продуктові набори. Це наші пайовики, наші пенсіонери, які багато років працювали на теренах нашого рідного агрофірми. І дійсно, ці люди потребують і нашої уваги, їхній оптимізм, їхнє бажання жити, бажання бачити позитив у своєму житті. Воно дійсно для молодих теж як приклад. Наступного разу пенсіонерів вітатимуть зі світлим Христовим Воскресінням. Ну а поки зимовою дорогою аграрії поспішають до чергового будинку, аби всі без винятку ветерани отримали новорічні вітання. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Нова зміна. До ровеснику приїхали понад 30 юних жителів Херсонщини. Зимовий відпочинок став можливим завдяки меморандуму, підписаному очільниками Сумської та Херсонської областей. Влітку сумські діти з малозабезпечених родин, сироти та малечі учасників АТО подорожували до моря. Тепер наша область зустрічає їх однолітків з півдня. Добиралися з Херсона, говорять гості, довго, але не даремно. Дивуються місцевим ландшафтом. Автобус був дуже гарний, мені сподобалось. Саме місто Суми, воно, як сказати, воно якесь незвичайне. Тут дуже гарно, великі ліси, гарні дерева. Сподобалося багато снігу. Багато снігу? Да, природно, на Херсоні нема снігу, болото. Все прекрасно у вас тут, сосен багато. 32 дитини з Херсонської області приїхали до Сумщини завдяки меморандуму між обласними адміністраціями. Влітку цього року було підписано меморандум про співпрацю між Сумською і Херсонською областю. Наші діти оздоровлялись протягом літнього періоду на узбережжі морів. І сьогодні вже таке другий візит, в тому числі дітей з Херсонщини, які за кошти обласного бюджету відпочивають у нас. Зустрічати нову зміну у ровеснику готові. Комфортний відпочинок і виконання шкільної програми дітям забезпечуватимуть 64 працівники закладу. Насичений графік, говорять, забезпечено. Хоча і сьогодні складна епідеміологічна ситуація, але все-таки ми наважилися провести цей заїзд і цю зимово-здоровчу зміну. Вона буде проходити у нас практично в закритому режимі. В основному до нас будуть заїжджати і громадські організації, і театри, і філармонія, і інші організації, які будуть проводити різноманітні шоу, різноманітні заходи, і ті ж і квести, і кріо-шоу. Школярі відпочиватимуть у ровеснику два тижні. Сьогодні відкриття зміни, і кожен загін оголошує девіз. Україна своєю красою поведе весь світ за собою. Від зимового відпочинку діти чекають позитивних емоцій і нових знайомств. До душі таке спілкування юним жителям Сумщини. Говорять, повертатися до ровесника хочеться знову і знову. Я вже тут втретє. Я сюди повертаюся, тому що мені подобається атмосфера і ці емоції, кожен виступ як новий, і кожен готує сам все, і кожного це захоплює. Умови тут унікальні, тому що ровесник славиться своїм прийомом нових дітей, а також тим, що вихователі тут не наче твої
рідні батьки, і навіть після того, як минулого разу ми поїхали з ровеснику, ми ще якийсь час спілкувалися з колишніми вихователями. Годують дуже гарно. Перший розважальний захід проводять вже на відкритті зміни. Програму концерту і виступи діти готували самі. На організацію пішло менше доби, але результати вражають. Зміна спільного відпочинку дітей із Сумщини та Херсонщини відкрита. Співпрацювати планують і далі. Я вірю в те, що ця зміна не буде останньою. Я думаю, що це лише початок нашої такої дружньої, плідної співпраці. І сподіваюся, що і наступне літо, і потім, значить, наступні роки, вони будуть знову ж таки такими цікавими, насиченими для наших дітей і молоді. І я думаю, що ми постараємося зробити все для того, щоб не лише Херсонщина, а діти із інших областей України мали можливість ознайомитися із мальовничою, цікавою, ну дуже такою, знаєте, історичною нашою Сумщини. Тетяна Мостіпан, Сергій Матенко, АТВ. Першу інтерактивну дитячу книжку про Суми презентували письменник Анна Коршунова та художник Світлана Качуровська. На сторінках реальні факти з історії обласного центру, написані доступно для дітей мовою, з тематичними ілюстраціями та креативними завданнями. Автори поспішали завершити роботу до Дня Святого Миколая і зараз впевнені, їх творіння прийдеться до смаку юним сумчанам. Півтора роки від ідеї до реалізації. Саме стільки часу знадобилося творчому колективу, аби до Дня Святого Миколая презентувати юним городянам книжку. Говорять, казкове місто Суми – перша ластівка, що дає можливість подати краєзнавчу роботу у цікавому форматі. Це не просто історії з історії Сум. Це книжка, яка мотивує до чогось дитину і батьків. Ми не гралися з історією. Ми не гралися в історії. Ми намагались гратися з дітьми. І автор, і ілюстратор намагалися зробити видання доступним, тому мова і малюнки максимально наближені до дитячого стилю. Книжка дійсно зроблена з любов'ю і намальована в такому стилі, як би могла намалювати кожна дитина. Мені хотілося дуже показати що дітям, що ми з ними на «ти», тобто ми з ними розмовляємо на одній мові. Тобто вони, Аня написала такі тексти, які будуть зрозумілі дитині, а мені хотілося донести до них те, що вони можуть змалювати будь-який сюжет з картиночки, будь-якого героя, і це не буде гірше, ніж у мене. Цікавості додають інтерактивні завдання, розбійницькі мапи, розмальовки, кросворди, лабіринти. Все з корисною інформацією про Суми. Цей розворот нам вдалося впихнути дуже багато інформації. Крім того, що тут малюнки, ви бачите, тут і історія про три сумки. І про те, що було аж 17 варіантів грибів і найбільш такі цікаві для дитини варіанти. Хто міг подумати, що сумський герб міг би бути чорні раки на жовтому полі? Тут герб міста. Тут можна розшифрувати, що означають кольори на гербі міста, але для цього треба перевернути книжку і прочитати ключ. А що означають кольори в геральдиці? Тут є, бачите, порожнє поле, і тут можна намалювати герб своєї родини. Поряд зі сторінками історії – Суми сучасні, з торговими центрами і театрами. Автори говорять, їх видання дасть можливість дорослим більше часу проводити з дітьми, бо виконуючи завдання, малеча обов'язково звертатиметься по допомогу. Тож разом будуть писати, малювати і, звісно, мріяти, якими будуть Суми в майбутньому. Ми тут намалювали міського голову, який їде на велосипеді на роботу. Бачите, велопарковка біля міської обласної ради, альтанка під скляним куполом. І іноземці на екскурсію прийшли. Це меморіал слави героям, захисникам батьківщини, якого немає, на жаль, в Сумах. Це пам'ятник козакам, які заснували місто Суми, екобудинок, міжнародний музей сумок. І пропонуємо дитині намалювати свою версію. Ця книжка, говорять видавці, стане цікавим подарунком до свят. В продажу вона з'явиться у День Святого Миколая. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ.
На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу. Далі на вас чекає прогноз погоди. Залишайтесь на ІТВ.